Росіяни зруйнували офісний центр у Миколаєві. Будівля не підлягає відновленню, повідомив управляючий центру Олександр. В результаті нічного обстрілу постраждала жінка, яка працювала тут охоронницею. В момент удару вона була на робочому місці, її забрали в лікарню. Пошкоджено один переліт, виходить, з 7-го до 1-го поверху і пару з 6-го, 7-го по 5-й. Пошкоджен ліфт, пошкоджені всі вікна, двері. Ну, майже все пошкоджено, і це ми ще так поверхово. Тобто, видно, що лопнуті плити перекриття. Я думаю, що ця будівля не підлягає реставрації. Була охорона і був один працівник, орендатор. Йому чудом пощастило, бо він відійшов саме цей момент, коли прилетів. Від удару поряд постраждали приватні житлові будинки. Були перельоти вдалі слышні, і я зайшов в коридор, виходив, іменно ярка вспышка, іменно тому що є вікно в гостиній, і посипалось іменно. Тобто волна немножко бахнула, так осколками іменно заділа. Поцілили російські війська ракетою С-300 в багатоповерхівку. Приліт пройшовся біля будівлі, зачепивши балкони та перекриття. Забув навіть з переляку. Що таке? Я не зрозумів, тут як сипатися почалося, а тут лежав. Тут і камні на мені, і все було, і стекло, і камні. Від потужного вибуху прокинулась Світлана. Жінка та її чоловік отримали легкі поранення. Зараз прибирають завалини своєї квартири. Ми спали. Чоловік кричить, ти жива? Я проснулася із-за того, що на мені ковер лежить. Бігом повскакували, почали дивитися, де що. І глянула, що в мене зуха кров, так везде він поцарапана, у чоловіка трохи він поцарапана. І потім почали це все розгрібати, вбирати, тому що стекла було везде, де тільки можна було. Та досі там ще, мабуть, на неділю хватить стекло розбирати. Це вхідні двері. І у сусідів, що у нас в тамбурі, так само вони і в дитинське вікно, і на кухні такі самі. Навіть в туалеті двері. Армія Російської Федерації запустила по місту близько 10 ракет С-300. Внаслідок обстрілів загинуло двоє людей, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Російські окупаційні війська вчергове вночі обстріляли місто Миколаїв. Знову було застосовано ракетне озброєння попередньо пускові установки протиповітряної оборони С-300. Вчергове поцілили в заклад освіти, приватні підприємства та навіть у житловий будинок багатоповерховий, в якому чудом ніхто не загинув сьогодні. Але маємо інформацію про двох загиблих і кількох важко поранених. Через влучання уламків боєприпасів сталася пожежа на промисловому підприємстві та горів автомобіль, повідомили у ДСНС у Миколаївській області. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.